На один день Волинський виш перетворився на дитячий університет. Малеча, яка завітала до Луцького національного технічного університету, мала нагоду, граючись, здобути нові знання та побачити, як відбувається навчання у студентів. З нагоди Дня захисту дітей Луцький національний технічний університет підготував пізнавально-розважальну програму для знайомства з факультетами в ігровій формі. Ми, відповідно, підготували низку локацій за спеціалізаціями нашого університету. Це і будівельники, це і IT-сфера, це архітектори, це дизайнери, це спортсмени і автомобілісти. Ну, тобто, ви бачите, що дуже багато локацій. Чому? Перше, військовий час. Він сьогодні забирає в наших дітей можливість спілкування і десь такого можливість, мабуть, і розвитку, так, десь таких цікавих емоцій в процесі різних подій. І наше завдання сьогодні, так, старшого покоління, ну, нашого покоління, десь приділити увагу нашим діткам. Розваги були розраховані на дітлахів різного віку. Цікаві експерименти, майстер-класи, батл патріотів та ще безліч атракцій, аби зацікавити дітей до вивчення. Я впевнена, що так, оскільки наша Техноляндія і Диволяндія, там дуже багато наших розробок представлено, і відповідно вони... Ну, наприклад, роботи – це те, що завжди дивує і зацікавлює дітей. І в маленькому віці вони дивуються тому, боже, а як це працює? А в старшому віці вони дивуються і думають, боже, а як це працює? І я хочу в цьому розбиратися. Тобто, мені здається, якщо їм з самого дитинства демонструвати такі якісь розробки, відкриття і так далі, це дійсно прививає їм певний інтерес. І в майбутньому будемо мати кваліфікованих спеціалістів. Серед присутніх було багато діток, які змушені були покинути свої домівки через війну в їхніх регіонах. Пані Світлана з донькою Катериною приїхали з Бахмута. Жінка каже, що відволіктись вдалося і мамі, й доні. Дуже важливо, дуже сподобалось, ліпила з тіста, дуже сподобалось дискотека, зараз буде флешмоб, дуже хоче танцювати, все подобається, задоволені дуже-дуже. Наш тато на сході. Служить тато у нас в Збройних силах України. Дуже чекаємо його повернення. Все буде добре. Подібні пізнавальні розваги дають можливість дітям поспілкуватись та хоч трішки відволіктись від стресу. Адже, як не крути, вони вже є дітьми війни, які в майбутньому будуть відбудовувати країну. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.